Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Красногорівці на Донеччині серед білого дня викрили фаната «Руського міра», який досі чекає на прихід окупантів. Пенсіонер заявив, що більше любить росіян, але водночас прийшов отримувати гуманітарку від українців. Чоловіка охрестили ждуном звичайним, блатним. Відео його зізнань поширилося в мережі. На кадри потрапила реакція місцевого мешканця на вітання «Слава Україні» біля бусика, де мешканцям Красногорівки Мар'їнської громади роздавали гуманітарну допомогу. Чоловік у сірому спортивному костюмі і синій кепці, скупо посміхнувшись золотими зубами, спершу помахав рукою, даючи зрозуміти, що він не згоден сказати у відповідь героям «Слава». «Слава Україні» – ні, я росіян більше люблю, тому що я з Росії, висловився чоловік. На запитання, чому ж він прийшов за українською гуманітаркою, прокремлівський прихильник заявив, що блатний. Донецьк – його рідне місто, де він має 3 квартири. На ці слова люди довкола спершу здивовано посміялися. Ось якою була їхня реакція на подальші спроби ждуна пояснити своє перебування. В українському місті з такими поглядами невідомо. Ну як, не в образу, я не проти українців, не проти росіян, я за мир. Пробував виправдатися безпринципний персонаж. На цьому відео завершилося. Українці ідентифікували мешканку Маріуполя, яка дякувала диктатору Путіну за перемогу. Її звуть Ірина Волосатова, вона завжди була фанаткою «Руського міра». На відео її впізнали мешканці міста, як розповіли в телеграм-каналі «Маріуполь спротив». Волосатова жила за адресою проспект Миру, 77. З усією своєю родиною обікрала всю нашу квартиру, не пускала мою маму пройти у власну квартиру. Квартиру сусідки зверху теж усі розмародерили. Мама, тато, вона та її співмешканці кричали, що МНС ДНР не пускає в ці квартири і вони викличуть доблесну міліцію ДНР, цитує група одного з мешканців Маріуполя. За його словами, Ірина Волосатова завжди була прихильницею «Руського міра» та висловлювала невдоволення життям в Україні. Наговорила собі років на 15, хоч би не звалила вражку. «Ми повернемося», зазначили в русі спротиву. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!